маю про це попередити, а також транскрипт для того, щоб дозволити штучному інтелекту записувати текстом про все, що ми говоримо. Я трішечки глидачий, тому мені буде приємно, якщо записи і нотатки за мене зробить штучний інтелект. Мене звуть Майк, я співзасновник компанії Indivision, ми партнер Майкрософту, багато разів нагороджений. Наша команда – це Сергій Єжов, Олександра та Сергій, які сьогодні будуть ділитися практичною складовою. Цей проєкт став можливим завдяки допомоги Європейського банку реконструкції та розвитку, який опікується допомогою малому бізнесу для того, щоб він міг розвиватися і використовувати найкращі інструменти. Зі свого боку скажу, що попри все, для нас було дуже цікавою новиною. Ми тільки що завершили невеличке дослідження і зрозуміли, що міжнародний бізнес в різних країнах витрачає набагато більше грошей на автоматизацію, і це дозволяє їм заробляти більше. Все дуже просто, там просто функціональність сучасних систем дозволяє автоматизувати це щонайкраще і отримувати більшу ефективність на там одну і ту ж годину витрачену на роботу часу. Це з одного боку. А з іншого боку, також працює технологічність, як можливість змінювати свої бізнес-процеси і таким чином впроваджувати нові практики, тих, яких у вас не було. На жаль, аналіз запитів показав, що в Україні найбільш популярний запит в категорії CRM – це CRM ETO. Тобто люди хочуть знати, що таке CRM. І мені дуже приємно вітати вас тут, серед тих, хто вже знає, що це таке. Я трішечки розкажу, мінімізуючи воду, яка в мене є, розкажу загальну частинку. І з нашої практики, чим може бути, колеги, там... Саш, я прошу тебе, будь ласочка, запускай всіх бажаючих. Зараз із нашої практики ми розуміємо, що взагалі бізнес у наші часи не дуже хоче витрачати час на різні непотрібні речі. Тому я дуже швиденько розповім, що можна робити з сучасною екосистемою, як вона працює і куди вона буде рухатись. Наразі, за прогнозами, попри війну, попри економічний спад, тощо український ринок IT-інструментів з CRM виросте найближчим часом у 12 разів. Це означає, що автоматизація буде майже в кожній компанії. І картина буде майже така, як зараз з розробниками та чатом GPT. Якщо його в тебе нема, або ти не використовуєш інший штучний інтелект, такий як Microsoft-овський Bing тощо, то ти будеш відставати від ринку. Така сама ситуація з CRM-ками. В ядрі цієї історії знаходиться дуже проста штука – це необхідність побачити свої власні бізнес-процеси і обмінятися знаннями. У вас буде доступ до 20 годин налаштувань, які наші експерти проведуть з вами і допоможуть налаштувати систему. Але я вам чесно скажу, все залежить на 50% від вас, навіть більше, бо ми робимо це вже роками. І в нас у досвіді є такі, такі випадки, коли клієнти за 20 годин отримували повністю робочу CRM, але за певних умов. Перше, вони дуже добре прислухалися до стандартного функціоналу і брали готові блоки. Бо сучасна система автоматизації, така як Microsoft, вона проста, дешева, але якщо ти береш готовий блок, якщо ти береш, наприклад, порівняємо із Volkswagen, береш якийсь Volkswagen Passat і трішечки хочеш його переробити, то це буде набагато дорожче, ніж просто взяти і сказати, окей, я поїжджу на Volkswagen, і то нехай, що в нього ручка перемикання кондиціонеру не така, як я звик, я краще звикну. От у цьому випадку за 20 годин можна повністю отримати робочу CRM для виробничої компанії, з продажами, з маркетингом. Воно не буде таке занадто глибоке, і ви не отримаєте інструмент, який, наприклад, отримали б за 100 або 200 годин роботи, але він буде повністю функціональний і з точки зору наших клієнтів, які так зробили, досить корисний для повсякденної роботи. Друга частина – це пояснювати нам
що саме вам потрібно в цьому бізнесі, яку задачу ви б хотіли вирішити найперше, і прислухатися також до найкращих практик. Але щоб не водити вас по цій історії і не залишатися в ситуації, коли не залишати в ситуації, коли вам потрібно здогадатися, що ж таке автоматизація, я зараз коротенько пройдусь по реальним кейсам впровадження і розповім, що як працює. До речі, майте на увазі, що зараз Microsoft надає українському бізнесу ліцензії зі 100% знижкою, і вона надається з початку, майже з самого початку війни, на майже всі хмарні продукти. Майже всі це означає, на нашу думку, що все, що потрібно невеликому бізнесу, ви можете отримати безкоштовно. Вибачте, не безкоштовно. Microsoft не дозволяє казати безкоштовно, тобто ви можете отримати 100% знижку. А після того, як продукти стануть платні, ми не знаємо, коли це буде, Microsoft рок за роком це продовжує. Мабуть, може щось скінчиться раніше, я певен, що коли війна скінчиться, це запрацює по-іншому, але зараз ця штука, вона досить доступна. Після цього воно буде коштувати десь приблизно $95 в місяць перша ліцензія, і кожна наступна по 5. Тобто, якщо у вас працює 10 людей, то за $185 ви отримаєте 10 робочих місць. 10 робочих місць CRM – це дуже-дуже багато. Це одна з найдешевших CRM в класі, яка поступалася за ціною лише Бітріксу або, наприклад, російському АМО. І так, перший кейс – це система навчання. Якщо вам потрібно співробітників навчати перед тим, як вони до вас потрапили, це дуже легко налаштовується в екосистемі Microsoft. Це кейс школи SynGlobal, багато з вас могли про неї чути. Звісно, в звичайному бізнесі не потрібна така глибина, але ви можете налаштувати навчання з телефону, екзамени, запис навчань, сертифікацію досить просто, не маючи навичків з програмування. Тобто просто, якщо казати по-людськи, просто наклацати. Другий кейс – це система керування клієнтським досвідом. Ми тут пишаємось великими кейсами, але якщо казати по-простому, то воно працює наступним чином. Я зараз вам розповім кейс клініки. Це була невеличка клініка, яка фактично мала гарних спеціалістів, але хотіла вийти на більші об'єми. І вони не знали, як рекламувати свій бізнес. Вони казали бізнесу, людям казали, лікування, малоінвазивні операції з холецистектомії. Ну і ніхто не йшов. Ми зробили оцінку клієнтського досвіду, ця система робиться автоматично. Також є варіанти, як це налаштувати просто на клікавших. 15 хвилин це займає, не треба розробки. І дозволяє зрозуміти, чому клієнти прийшли. І клієнти, і чому вони були задоволені. В цій клініці це була дуже проста історія. Клієнти були задоволені і писали, що мені полікували жовчний міхур і за добу додому відправили. Клініка взяла цю цитату з клієнтом, розмістила в рекламі, і це дозволило їм зробити дуже-дуже потужний скачок вперед за рахунок використання цієї CRM-системи. Це автоматизація логістики, там є дуже складні цікаві функції, вплоть до інтеграції з різними зовнішніми сервісами, але по-простому це дуже добре дозволяє автоматизувати B2B-продажі. До речі, всі процеси вже в CRM є, і під час цього налаштування я б радив вам обрати одну функцію, яка вам потрібна вже зараз, наприклад, керування B2B-продажами. І якщо ми на цьому сконцентруємось, то ви отримаєте продажі, ви отримаєте в цій історії систему мотивації вбудовану, KPI, скільки продав, керування прайс-лістами, це також досить проста штука, і відслідковування щоденних продажів і планування, наприклад, на квартал або на місяць, в залежності від вашої моделі. А документообіг добре працює в офісі 365, який надає на одного співробітника 1 терабайт сховища, і це добре поєднується між собою для того, щоб недорого і безпечно зберігати всі дані з одного боку, з іншого боку керувати продажами та іншими бізнес-процесами. До речі, я сподіваюся, що в цьому році у нас все буде окей і зі світлом, і не буде перебоїв з інтернетом, але з нашого досвіду співробітники
І наші клієнти, які використовували хмарну систему, продовжували працювати навіть за час самих масованих кібератак, за рахунок того, що Office 365 та середовище Microsoft дуже добре захищено, та також під час вимкнення світла, бо ця система, вона налаштована таким чином, що ти можеш працювати офлайн, а потім піднявся до інтернету з будь-якого девайсу, і воно синхронізувалося. Це не була якась така супер-панацея, але виглядало так. Людина вдома працює, потім бере телефон-ноутбук, або телефон, або ноутбук, в залежності від того, де в неї файли, підходить до супермаркету, підключається до будь-якої там базової станції інтернету, бабахся в інтернеті. Новини, переписка тощо. Це B2B-продажі, тут цікаво. Ми тут допомагали із налаштуванням CRM, досить простим, із розробкою технологій, і по деяким напрямкам на сталому ринку ця компанія показала ось такі цифри, трьохкратний ріст продажів. Це везіння. Так, щоб швидко виросли продажі в грошах в три рази, ну це треба ще постаратися. Але за рахунок автоматизації вдається дуже швидко побудувати працюючий механізм, і в залежності від того, що дозволяє ринок, ви можете рости досить швидко, не витрачаючи час на непотрібні помилки, невимушені помилки, як це називається. Ще один кейс – це для тих, хто працює з мас-маркетом, і в нього багато взаємодії. Тут у нас CRM інтегрована з WordPress. WordPress – це номер один у світі платформа для веб-сайтів. Що це означає? Це означає, що ви можете робити продажі в CRM-ці, а збирати замовлення, показувати замовникам всю цю інформацію ви можете через ваш веб-сайт. Ось тут, що цікаво, веб-сайт може бути розроблений у будь-якому дизайні, і за рахунок цього поєднання ви з одного боку показуєте клієнту гарне таке красиве рішення, з іншого боку у вас там десь всередині працює розумна CRM-ка. Автоматизація дистриб'юції досить складний процес, а ця система тут працювала з великим навантаженням 38 мільйонів записів транзакцій на добу, але взагалі це про те, що їй є куди рости. Якщо зараз для вас це може бути не дуже цікаво, то, наприклад, вже завтра ви зможете розгорнути Microsoft портал, який поєднується з CRM-кою і дозволяє вашим клієнтам самостійно себе обслуговувати. І КПД тут буде виростати в рази, бо зазвичай менеджери обробляють 100% заказів. Якщо клієнти розміщують закази через них з CRM-кою, вони зможуть робити те ж саме, але там в кілька разів швидше. А ось якщо клієнти самі розміщують закази, то у цьому випадку менеджери роблять дуже просту річ. Вони допомагають клієнтам там, де є проблема. Бо взагалі CRM дозволяє також виписувати рахунки, накладні, тощо будь-які документи за певними шаблонами. До речі, ми підходимо до цього питання дуже відкрито, тобто ми не будемо закривати знання в нас всередині, і ви зможете використовувати свій час на те, щоб навчати своїх співробітників. Тому, якщо у вас є сили, натхнення, бажання, то ви можете також зануритись в екосистему, почитати документи, не бійтеся питати, для нас це нормальна практика, ми хочемо, щоб ви знали більше і могли використовувати цю історію. Є такий індекс, він зветься DESI, Digital Enterprise Index, їм також користується ЄБРР. Цей інструмент каже, що що якість діджиталізації залежить від кількох параметрів, і один з них – це human capital, тобто людські ресурси. І ми готові навчати ваших співробітників, готові ділитися будь-якими знаннями, а сама система розроблена таким чином, що навіть непідготовлена людина може за 15 хвилин навчитися автоматизувати базові функції за допомогою роботів RPA – Robotic Process Automation. Тут цікавий кейс з замовленнями. Я не буду розказувати про основний кейс, я розповів вам про додатковий. Це був великий бізнес, який вирішив запустити додаткову нішу. І ця ніша складалася в тому, що вони доставляли різні корисні штуки, як то порушники, там миючі засоби, в магазини, клініки, ресторани. Але справа була в тому, що ресторани підписували договор, мали кращу ціну, але не замовляли ці продукти другий раз. Типу, коли менеджер приходив, казав, що тобі замовити? Вони
заповнювали. Коли не приходив, вони забували і потім казали водію, їдь в найближчий супермаркет, купи щось. Що ми зробили? Ми зробили такі QR-кодики, розмістили їх на полицях, і будь-хто з співробітників клієнта міг прийти до полиці, відсканувати QR-код, натиснути одну кнопку, це було важливо, і система автоматично привозила шість тільки, наприклад, рушників, скільки було там в ньому попередньому замовленні. Тобто ти посканував коди, що тобі треба, вказав, бах, тобі все привезли наступного дня. І це стало проривом в продажах і дуже простим, і це було побудовано навіть не на CRM-ці, а на RPA, Robotic Process Automation, що дозволило не витрачати шалені ресурси. Я гарантую вам, що таку штуку з QR-кодами і з розміщенням замовлень ви навчитеся робити за хвилин 15. Тобто це не покриває всі знання, але певну таку прицільну річ можна вивчити дуже швидко. Ну і далі вже було просто, клієнти замовляли, договори довелося переписати, щоб дати можливість клієнтам замовляти це навіть не думаючи про оплату, вписали в договір таку штуку, якщо ти випадково замовив два рази, то на друге замовлення в тебе відстрочка, відтермінування, і це всіх влаштувало, вони перестали боятися, і компанія стала постачальником номер один для отаких організацій. Це підходить де завгодно. Можете, наприклад, от мені не вистачає, наприклад, цього котячий наповнювач. Ми нещодавно спілкувалися з дуже цікавим бізнесом, який я то добре відчуваю як користувач. Це продукти для тварин. Так от, мені не вистачало. Мені завжди не вистачало на дні пакету з котячим наповнювачем чогось, що треба відсканувати і замовити. Я не знаю, що б я заплатив за те, щоб там було. Тобто це була моя улюблена фірма, бо ти займаєшся своєю роботою, тут кричить кіт, якщо ти стратиш, то кіт. Ви знаєте, що робить кіт, коли ти стратив з наповнювачем, і треба буде прибирати, тому ти все це робиш, і тут наповнювач закінчився, і в тебе два варіанти, йти в якийсь магазин замовляти онлайн, згадувати, що ти йому там замовляв, що не замовляв, або їхати в супермаркет, або не забути, якби в мене був QR-код, і я відсканував і сказав, дайте два, то це була б чемпіонська штука. Про це ми розповідати не можемо, але дуже пишаємось. Тут ми дуже хочемо перемоги і пишаємось, що ми були дотичні до цього проєкту. І ще в нас є від цієї компанії гарні календарики. Цей кейс ми пропустимо, бо він завеликий, тут є чим пишатися, але він не підходить до нашої історії. Він про те, що як об'єднати стару історію і нову, і як побудувати комунікацію навіть дистанційно. До вашої уваги, рішення Microsoft 365 також включає систему комунікації. Тобто, за звичайний час вам не потрібно буде використовувати Google Suite, Zoom, і, наприклад, Dropbox, якщо ви їх використовуєте. Все це є всередині системи і фактично дозволяє зекономити 3x грошей на поточні витрати. А також убезпечити компанію, тому що все буде в одній хмарі, яка буде офіційно зареєстрована не на окремих користувачів, а на компанію. І тому ви зможете керувати цим централізовано, самостійно або з нашою допомогою. Це про клієнтський досвід, воно дуже схоже на той кейс, який в нас там був з МАУ та з клінікою. Все дуже просто. Люди кажуть, люди, які приходять як клієнти, вони самі кажуть, що їм не подобається, що вони хочуть. Тобто тут ми замірили клієнтський досвід під час ковіду і зрозуміли, що люди хочуть продовжувати тренування, і онлайн-тренування буде дуже непоганим. А цю гіпотезу перевірив вже сам клуб, і з'ясувалося, що це дуже добре працює. Здається мені, що тут досить коротко я все розказав і прийшов час вже передавати слово Сергію. Сергій зараз буде готуватися для демонстрації, а я буду закінчувати зі своїми кейсами. Це автоматизація лабораторії для тестування здачі аналізів. А що тут цікавенького? Ця штука була побудована вже на PowerApps, це такі додатки, які дозволяють всередині екосистеми зробити будь-що хочеш. І ми її зробили там за кілька днів, за 3 дні.
А це про можливість масштабувати. Тобто, наприклад, якщо завтра ви схочете для співробітників або для клієнтів зробити якусь механіку взаємодії, яка була для вас зручна, вона може бути як і простою на ERP, що робиться там за хвилини, так і досить професійною, що можна зробити на Power Automate, побудувати додатки, інтегрувати все, що необхідно всередину, і у вашого співробітника з'явиться робоче місце, хоч мобільне, хоч десктопне, на якому він зможе обробляти, наприклад, закази. Чому це дуже популярно? Тому що це поєднує дві речі. Досить швидку розробку, а з іншого боку, воно поєднує великий функціонал. І тому, наприклад, ви зможете зробити окремий додаток для окремої групи співробітників і розуміти, що вони там працюють без якихось непотрібних менюшок, вікон, кнопочок тощо. Наприклад, якщо потрібно для такий додаток для людини, яка працює на складі, він буде працювати. Якщо потрібно для лаборанта або продавця, в нього буде дуже простий додаточок. І все це працює в одній базі даних, тому, наприклад, в їх керівника або в керівника бізнесу, там фінансового директора, будуть свої інструменти, які об'єднають всі ці дані, а кожна людина буде працювати в своєму вікні. Gets in done — гарна історія, але ми її також пропустимо. Є ще така штука для сервісних організацій — вбудований сервіс, який дозволяє обробляти кейси. Що то означає? То клієнт, коли звертається до нас за технічною підтримкою, він заповнює форму, що в нього там зламалося, і система автоматично створює кейс. Отака сама штука є в функціоналі CRM, і тому, якщо ви забезпечуєте сервіс будь-якого вигляду, ви можете це зробити. Система буває як і простенька, яку я вам про яку я вам розповідаю, так і досить професійна Microsoft Field Service, яка дозволяє планувати запчастини, виробництво, виїзд людей та багато інших функцій. Я нагадую, що ця активність є частиною проєкту EBRR, і завдяки підтримці EBRR ми маємо змогу поділитися з вами цим знанням, а також надати вам необхідну інформацію для того, щоб ви могли автоматизуватися, включаючи консультації, які ми з задоволенням проведемо. Мабуть, на сьогодні це буде мій останній кейс. Це кейс керування документообігом. Щоб розуміти, документообіг в сучасному розумінні, він розташований не в CRM, не в 1С, він розташований в системі документообігу, яка ближче до електронної пошти та зберігання даних, ніж до складних рішень. Це рішення будується, налаштовується майже на 100% без розробки. Навіть на 100%. Ви можете налаштувати документообіг, підготовку до тендерів. Ця компанія зробила це для досить великих тендерів. Щоб розуміти, це об'єднання великих дорожньо-будівельних компаній, які будують дороги по Україні. І тендери в них, на мій погляд, дуже складні, бо дуже багато технічної документації тощо, і ось самі в цій системі вони ведуть свої тендери, працюють по ним і роблять це досить надійно, щоб працювати зі складними документами. То не є Microsoft Project, який дозволяє будувати там різні цікаві будівлі, до речі, навіть з постачанням ресурсів, але система досить проста для того, щоб бути зручною, а також добре захищена. Це означає, що попри те, що в Україні на 300% виросла кількість кібератак, жодного злому цієї системи серед наших клієнтів не відбулося. Я думаю, що це в середньому ситуація для притаманна всім, хто працює з Microsoft. Тож дякую, передаю слово Сергію. Сергій, будь ласочка, продемонструй, як ми можемо мігрувати у хмару. Це один з ключових моментів, який дозволить вам за бажання самостійно використати міграцію або скористатися підтримкою, яку нам надає EBRR для того, щоб ми вам з цим допомогли. Пане Сергію, вам слово. Так, всіх вітаю. Щодо імпорту-експорту даних у Dynamics CRM-систему, по-перше, імпорт даних в CRM можна здійснювати декількома способами.
Один із таких способів – це вивантаження із CRM-системи шаблону для імпорту. Ви там обираєте ті поля, які вам будуть потрібні для імпорту, у які ми будемо записувати необхідні нам дані. А для тестового прикладу я вже вивантажив там файл для імпорту із CRM. Попередньо наповнивши його там певними тестовими даними для імпорту, і таким чином ви можете скопіювати дані із будь-якого іншого файлу, якщо у вас він є, у відповідні стовпці у файл для імпорту, який був вивантажений із CRM-системи. Також у якості одного із методів імпорту даних ви можете використовувати свій Excel-файл, у якому вже є дані. Вам потрібно просто зберегти його у відповідному форматі, який підтримує CRM-система, тобто там це або XLX формат, або CSV формат, і перейменувати кожен стовпець назвою поля із CRM-системи. Тобто вам потрібно в CRM-системі подивитися, як це поле та називається. Ви це можете зробити там, відкривши там будь-який запис, який вже існує, або там форму створення нового запису, або десь у налаштуваннях системи подивитися назву поля, як вона називається, і відповідно перейменувати стовпець у своєму файлі і таким чином туди вписати необхідні вам дані. У цьому тестовому прикладі ми будемо імпортувати в CRM записи контактів. Кожен стовпець у файлі означає назву поля із CRM-системи, як я вже зазначив, і у якій будуть записуватися вказані нам дані у цьому файлі. На що потрібно звернути увагу? На те, що у Dynamics CRM є певна кількість типів полів. Ну, наприклад, поле ім'я, прізвище, там, факс. Це якщо ми наведемо на це поле, то ми бачимо, що у нього типу це текст. Назва компанії, наприклад, це поле з типом пошуку. Це означає, що система по вказаній нам назві буде шукати в CRM-системі у Dynamics таблицю компанії з тою назвою, яка тут вказана. Якщо такого запису не буде знайдено, то такий запис контакту не буде створено у CRM-системі, і у якості тестового прикладу я в цих даних вказав один із записів компанії, якої не існує в CRM-системі, щоб була та можливість подивитися, як виглядають помилки при імпорті, як їх можна переглянути, де це відслідковується і так далі. Наприклад, те ж саме стосується там поле з типом набору параметрів. Тобто там можуть бути поля там тип організації чи щось із такого. І також потрібно мати на увазі, що такий та набір параметрів вже повинен бути створений у CRM-системі. Те ж саме, наприклад, стосується поле з типом дати. Тобто, якщо вказати якусь неіснуючу дату, ну там, наприклад, якийсь там 45-те число або 45-й місяць, то CRM-система також при імпорті буде це вважати за помилку, і такі дані також не будуть у CRM-системі створені, і це ми можемо потім відслідкувати, подивитися в логах, що пішло не так. Тому найкращою рекомендацією щодо імпорту є наступний поступовий перелік дій. Першим етапом вам потрібно відредагувати файл, заповнити там всі необхідні дані по тим стовпцям. Якщо ви використовуєте якийсь свій файл, а не шаблон, завантажений із CRM-системи, то назву стовпців потрібно перейменувати назвою полів CRM-системи. Також зверніть увагу, що зайві стовпці, якщо ви використовуєте свій файл, не потрібно видаляти. Система ті стовпці, які не було співставлено з назвою полів CRM-системи, буде просто пропускати і не імпортувати їх. Тому вам не потрібно там у своєму файлі всі стовпці там видаляти і так далі. Ви можете їх залишити або просто там у файлі, щоб себе не заплутати, там взяти і заховати.
І другим етапом є вже безпосереднє завантаження даних у відповідній таблиці в CRM-системі, не використовуючи та поля для пошуку. Якщо це у вас якась перша міграція даних, перший імпорт, у CRM-системі там ще немає жодного створеного запису, то найкращим способом буде спочатку завантажити дані по одній таблиці, потім завантажити дані по іншій таблиці, і вже потім безпосередньо з самої CRM-системи ці дані експортувати і пов'язати їх між собою. Тому що, ну, наприклад, контакт в CRM-системі може бути пов'язаний з якоюсь компанією, та навпаки, на компанії може бути вказаний основний контакт, а цих даних в нас ще немає в системі, тому ми будемо спочатку завантажувати дані в одну таблицю, потім в іншу таблицю, далі ці дані експортувати в CRM-системі і вже вказувати ці зв'язки між собою та оновлювати вже створені дані в CRM-системі. Якщо ви при імпорті розумієте, що якогось там поля не вистачає у файлі, то вам не обов'язково повторно експортувати там шаблон для імпорту CRM-системи, щоб це поле додати. У вас є декілька варіантів виходу з такої ситуації. По-перше, якщо це поле вже створено в CRM-системі, ви можете подивитися його назву і додати ще один там додатковий якийсь стовпець у саму Excel-таблицю, назвавши його назвою цього поля. Другий варіант. Ви можете подивитися яке-небудь інше поле, яке вже створене в CRM-системі, та додати його у файл. Ну, наприклад, там у вас по контактам є якісь дані, там, не знаю, сторінка контакту у Фейсбуці або ще десь, і ви дивитесь у CRM, і такого поля немає в CRM, то ви можете використати будь-яке інше, наприклад, текстове поле, яке вам під цей кейс для того, щоб ці дані туди записати і додати його у свій Excel-файл. Ну і ще один варіант, ви можете нове поле в CRM-системі створити і потім вписати його в файл. Створюються у системі в поля досить легко, для цього там потрібно перейти у відповідний розділ з налаштуванням системи, обрати необхідну таблицю, яку ми хочемо це поле створити. Ну, у нашому випадку, наприклад, це там таблиця контактів. Далі ми натискаємо на створення нового поля. Там задаємо йому якусь назву, наприклад, там сторінка Facebook. Обираємо тип поля, там, ну, в нашому випадку це буде текстове поле, потрібно додатково вказати унікальну назву для цього поля і зберегти. Таким чином у CRM-системі створиться нове додаткове поле у цій таблиці і вже після цього ви можете його додати у свій файл і вже безпосередньо використовувати для завантаження даних у систему для імпорту. Це поле вже створено і воно вже є у системі. Після того, як вже ми підготували файл, наповнили його всіма необхідними даними, там можна вже розпочинати сам процес імпорту. У нашому випадку ми імпортуємо у якості тестового прикладу записи контактів, тому ми там цей файл зберігаємо. І у CRM-системі переходимо до відповідного розділу, у нас це контакти. І зверху на панелі кнопок у нас є така кнопка як «Імпорт із Excel». Система нам каже, що нам необхідно обрати файл для імпорту. Ми обираємо наш файл. Далі у Dynamics CRM під кожен імпортований запис буде закріплений свій відповідальний за цей запис. За замовчуванням тут стою я, тому як я цей файл імпортую. Ви можете змінити відповідального за цей запис.
Також потрібно звернути увагу на те, що у того, хто імпортує дані у CRM-систему, повинні бути відповідні права доступу. Тобто, якщо користувач, який займається імпортом, не має відповідних прав доступу, то він не зможе імпортувати файл. Тому це також потрібно враховувати. Після того, як ми обрали файл і обрали відповідального за ті записи, які будуть імпортовані, наступним кроком система у нас питає, чи дозволяємо ми створювати дублі записів. Що це означає? За замовчуванням у деяких стандартних таблиць в CRM-системі, ну, наприклад, там компанії, контакти, договори або ще щось, є вже предналаштовані заздалегідь CRM-системою правила дедублікації даних. Тобто, наприклад, не можна створювати контакти, у яких однакова електронна пошта, або не можна створювати контакти, у яких однаковий номер телефону, або ще щось. За замовчуванням, у CRM-системі, як я вже сказав, є деякі правила дедублікації записів, які вже створені самою системою. Також при необхідності ви можете створити якісь свої правила дедублікації, або ви можете вимкнути вже ті правила, які створені системою. Для цього також у налаштуваннях ми переходимо у відповідний розділ, обираємо правила дедублікації записів, і ми можемо подивитися, які вже є правила, ті, що зараз є у системі, а також їх статус, тобто активні вони чи не активні. От з контактами ми бачимо, що у нас є правила дедублікації з однаковою електронною поштою або з однаковим номером телефону. Зараз ці обидва правила, вони активні. Тобто це означає, що якщо у нас у файлі є записи контактів, у яких будуть співпадати або електронна пошта, або номер телефону, і при імпорті даних ми не будемо ставити, що ми дозволяємо дублі, то система не зможе імпортувати всі записи, що були у файлі. Тобто вона не імпортує ті дублі. Якщо вам потрібно завантажити прям всі дані, щоб у вас були у файлі, тому вам потрібно ставити, що так, ви дозволяєте дублі, або вам потрібно вимикати там ці правила дедублікації, але набагато легше буде просто поставити цей параметр, що на момент саме цього файлу ви дозволяєте дублі. Також, як я вже сказав, ви можете створювати якісь свої правила дедублікації, там за допомогою, тобто ви ж маєте створити, задаєте необхідні вам дані, за якими ви хочете записи перевіряти і потім активувати або деактивувати їх у системі. У нашому випадку у файлі там не було дублів, тому я цей параметр не буду зараз ставити. І також ще одна із додаткових опцій при імпорті ви можете перевірити співставлення даних. Тут відображається з лівої частини ті назви стовпців, які у нас були у Excel-файлі. А з іншої частини ми задаємо співставлення, до якого поля із CRM-системи цей стовпець буде відповідати і у який ми будемо записувати дані. Так як я завантажував цей файл для імпорту із CRM-системи, то тут система мені автоматично вже всі дані співставила. Якщо там ви, наприклад, завантажуєте якийсь свій файл, то додатково вам потрібно буде обрати, що такий-то стовпець відноситься там до такого-то поля в CRM-системі, такий-то стовпець відноситься до такого-то поля у CRM-системі. І після того, як ми перевірили, що все добре зі співставленням, ми можемо завершувати процес імпорту, тобто відправляти вже файл на імпорт, щоб записи були створені у системі. Система нам пропонує відслідкувати сам процес імпорту. На цій сторінці що ми бачимо? Відправивши файл для імпорту, тут відображається, ось, наприклад, це останній файл, який я тільки що відправив на імпорт. Ми можемо подивитися, по-перше, статус імпорту.
можемо подивитися загальну кількість записів для створення, що підрахувала система, кількість записів, що було створено успішно, кількість записів, що було створено, але, наприклад, з якимись частковими помилками, та кількість записів, які не було створено через певні помилки. Коли ми будемо оновлювати сторінку, ми будемо бачити, що цей статус змінюється, тобто система виконує сам процес імпорту, вона починає цей підрахунок. А як ми бачимо, там у нас в файлі було 5 записів, ось вона зарахувала, що у нас 5 записів для імпорту. І під час там кожного оновлення, от ми бачимо, що вона вже завершила процес імпорту. І перейшовши на сам запис імпорту, ми можемо детально подивитися інформацію, що стосується цього імпорту. Як ми бачимо, там при імпорті були помилки. У відповідній вкладці можна переглянути детально, з чим пов'язана саме ця помилка. У цьому випадку, як я вже сказав, та раніше я вказав назву організації у полі пошуку, якої не існує в CRM-системі, і тому такий запис не вдалося імпортувати. Система нам про це повідомляє, що не вдалося виконати запит на пошук. Вона повідомляє, по якій це було, по якому це було стовпцю, тобто та назва компанії, і те значення, яке вона не змогла знайти. Тобто у Dynamics CRM не була створена організація з назвою ось такою, що вказано тут. Можна одразу переглянути там кількість записів, що було створено успішно. Якщо там були якісь часткові помилки, у нас їх не було, то їх тут також можна було переглянути. Можуть бути ситуації, коли вам, наприклад, потрібно імпортувати там дуже велику кількість записів у систему, ну там 5 тисяч записів, 10 тисяч записів і так далі. І якщо при імпорті даних ви бачите дуже багато якихось типових помилок, які однакові для всіх записів, що ви намагаєтесь створити у CRM-системі, то для того, щоб не виокремлювати з файлу для імпорта ті записи, які вже були імпортовані, потім так цей файл якось змінювати тільки по тим записам, по яким були помилки, то є більш легший спосіб вирішення цієї ситуації, ну так як це є, ну, не дуже, скажімо так, зручним. У вас є можливість, по-перше, видалити імпортовані записи з певного файлу для імпорту. Тобто нам система дозволяє видалити всі записи, що було створено в рамках імпорту цього файлу. І саме цей варіант і рекомендується в таких випадках. Обравши цей варіант, система видалить всі записи, що були створені з цього файлу. Далі ви можете знову відкрити цей файл, відредагувати його і повторно запустити процес імпорту. Ну і також можна там обрати обидва варіанти, тобто можна і видалити всі записи, що були імпортовані, і видалити цей файл як таковий системи для того, щоб не забруднювати там середовище якимось непотрібними даними, потім не заплутатися. Але на що потрібно також звернути увагу? На те, що в такій ситуації, коли ви хочете видалити всі записи, що були створені під час імпорту, потрібно робити це одразу. Чому? Тому що Dynamics CRM налаштована таким чином, що якщо імпортований запис було якось змінено у системі, тобто безпосередньо самої CRM-системи внесені там будь-які зміни у цей запис, то система не зможе видалити цей запис з самого журналу от звідси. Тому як вона буде видавати помилку, що після імпорту такий же запис було змінено у системі. Тому якщо якась багата кількість типових помилок і вам потрібно повторно запустити цей процес, то потрібно звідси одразу дані видаляти. Ну і після цього, якщо там імпорт було завершено успішно, вся необхідна кількість записів у вас була імпортована, можна вже у самій CRM-системі подивитися на ті дані, що ми отримали. У нашому випадку ми імпортували записи контактів. При оновленні сторінки я бачу ті записи, які в мене були створені успішно. Можу відкрити будь-який запис, переглянути по ньому там більш детальну інформацію.
і вже використовувати там цей запис у подальшій роботі з системою. Якщо виникає потреба якось масово відредагувати певну кількість записів, які вже створені у Dynamics CRM, або, як я казав раніше, потрібно там між записами проставити зв'язок, то є можливість експортувати вже існуючий запис знов у Excel-файл, внести в них зміни і імпортувати повторно у систему. У вас є опція, або ви обираєте там ті записи, що ви хочете змінити. Також за допомогою панелі кнопок ви натискаєте «Експорт у Excel», вам вивантажуються ці дані, ви відкриваєте файл. Ви відкриваєте файл, вносите в нього ті зміни, які вам потрібні, і потім за допомогою того ж самого процесу імпорту оновлюєте їх у системі. Також одним із способів є масове змінення записів за допомогою функції, яка називається Excel Online. Тобто у експорті у нас є опція відкрити записи в Excel Online, ми натискаємо на цю кнопку, і у нас відкривається у онлайн-формі Excel-файл, де ви також можете внести необхідні вам зміни, зберегти цей запис, і після чого CRM-система оновить їх автоматично відповідно до тих змін, які були внесені у файл. Ось дуже це. Дякую, Сергій. А коли закінчиш, дай мені, будь ласка, слово. Я хочу також про Excel онлайн розказати простий непрофесійний спосіб імпорту, бо це може бути цікаво. Будь ласка, продовжуй. Так, ну, в принципі, щодо імпорту і експорту, це все. Тобто, сам цей процес, як ми бачимо, він є досить простий. CRM-система дозволяє досить швидко імпортувати дані у систему. Ми можемо подивитися там, відслідкувати, які були помилки. По кожній помилці CRM-система нам показує, що пішло не так, що потрібно змінити. І досить легко імпортувати або експортувати дані у систему. Сергій, дуже дякую за професійну презентацію. Колеги, будь ласка, задавайте питання в чату. Це такий кружечок, я зараз покажу, де він є. А поки що я скористаюся можливістю прокоментувати історію. Ось тут ви бачите мій екран, тут є чат. В чаті можна написати привіт або задати будь-яке питання. І дуже приємно працювати в команді з професіоналами, бо вони знають, як це можна зробити все правильно, коректно, і Сергій вам розповів найкращий спосіб. Але дивіться, що я роблю, коли мені, як не експерту, дуже хочеться щось зробити. Я відкриваю, наприклад, контакти, тут їх там 2500 плюс-мінус, заходжу от сюди, Сергій таке саме тільки що показував, обираю Excel, експорт, Open in Excel Online, воно в мене відкривається всі там 2500 просто в Excel. Ну, нічого складного, це просто Excel Online. Я домотую до кінця, до якогось логічного, там має бути 2000, давайте домотаємо. І потім отримую можливість тут просто редагувати це. Чим це зручно? Це трішечки небезпечно. Ну, тобто, якщо у вас велика база, там тисячі контактів, можна щось зіпсувати. Але цим чим ця штука приємна? Ото вписав ім'я, прізвище, e-mail, то, що закрив, і вся штука залетіла всередину. Там є нюанси, і треба бути дуже обережним. Треба дивитися в існуючі контакти, копіювати. Але це дозволяє робити це просто і зручно. Воно небезпечно, бо ми втрачаємо контроль CRM за цілісністю даних. Тобто, якщо я тут введу щось погане, то воно залетить і буде неприємно. Але з іншого боку, це дуже зручно, бо я можу це робити самостійно в будь-якому записі. І також це перевага Microsoft, що забрати звідти можна все, що хочеш, однією кнопкою. Ну, відповідно, якщо у вас є певні права. В мене є такі права, я можу вивантажити все за секунди і використовувати так, як мені потрібно. Або там зробити імпорт в іншу програму, або просто передати комусь, або зробити розсилку. Якщо я хочу робити розсилку звідси,
наприклад, якусь рекламну кампанію, то я можу, наприклад, кампейн запускати. Якщо я це не хочу робити, то я досить просто можу цю штуку експортувати і десь використати. Дякуємо вам за увагу. Дякуємо, що приєдналися до нас. Отримати запис, так, можна буде отримати. Сергій, ти хотів щось сказати, будь ласочка. Я бачу от в чаті питання, чи можна буде отримати запис. Так, всі імпортовані дані, які були завантажені у систему, ви можете їх отримувати. Тобто ви можете обирати, які дані ви хочете експортувати там у Excel і експортувати або там всі записи, або тільки ті записи, що ви обрали, обрати ті дані, що будуть у цьому файлі відображатися. Тому так, цей запис ви можете отримати. Дякую за відповідь, але мені здається, це про запис презентації, так, також ми її отримуємо. Якщо це про запис презентації, я зрозумів. Але тим не менш, запис всіх подій також важливий, а ви його отримаєте, ви його можете отримати на нашій сторінці, а також тут у чаті він з'явиться. Дуже дякуємо вам за увагу, дякуємо, що приєдналися, хочемо наголосити, що цей проєкт стає можливий за підтримки ЄБРР. А ми з вами зв'яжемось з бажаючими, хто хоче отримати персональну підтримку з точки зору налаштування системи. І ми віримо, що в діджитал система, діджитал буде дуже-дуже допомагати бізнесу. І тому сподіваємось, що в наші нелегкі часи ви зможете зробити для людей, для бізнесу, для всіх інших щось гарне за допомогою, в тому числі, сучасних інструментів. На все добре, дякуємо, дякуємо команду. Сергій, дуже дякую за презентацію, Олександрі та Сергію Їжову за підготовку до цього, бо це була колективна робота. А вам за ваш час і бажання рухатись вперед. Всім гарного дня і